Привіт, народ, це Шошунчик, який любить чай пити і газету читати. Сьогодні ми продовжимо розбирати найбільший айсберг по GTA Vice City на 100 плюс фактів та теорій. Минулого відео ми дізналися за пакунки, цементні чоботи, спідрани і багато іншого. Для тих, хто не в курсі, ми розглядаємо теорії та факти про нашу улюблену GTA, від найбільш відомих до тих, які ви ніколи не чули. Сьогодні ми стартуємо із середини айсбергу. Залишайся до кінця і дізнаєшся, чи насправді є НЛО у Vice City, який прихований скарб ще досі не можуть знайти, і про який чіткод ти ніколи не чув. Ну і ще багато всього. Ми починаємо занурюватись глибше. Середина айсбергу. Затонулий човен. Під північним мостом, який з'єднує Прон-Айленд та Даунтаун, можна знайти затонулий човен, схожий на ріфер. Він наполовину стирчить з води, повністю поржавів, як якесь покинуте судно із фільму жахів. І цей човен реально схожий на судно з фільму «Щелепи», там де акула хавала людей. І це наводить на думку, що цей недокорабль міг бути реквізитом для місцевої кіностудії Інтерглобал. Бо режисер не раз розказує, як хоче зняти фільм для дорослих, де в кінці акула відкусить всім піпіськи. Окрім цього, човен розташований саме на тому місці, де, на думку GTA конспірологів, живуть морські чудовища. І саме вони і потопили цей човен колись давно. Але морські чудовища живуть на дні нашого айсберга, адже це одна із найдавніших легенд в історії всієї GTA. Тому розповім наступного разу. Будинок з привидами. На Прон-Айленд є маєток, який гравці прозвали будинком з привидами. Саме той, який ми зачищаємо у місії Пномпень 86. Зовні нічого особливого. Колись шикарний маєток, а тепер закинутий двоповерховий будинок. Поруч таких ще є декілька. Але зайти можна тільки в цей. І от ти заходиш, а перед тобою картина маслом. Штукатурка стін сипеться, десь же стеля провалилась, перевернуті меблі і диван в темних червоних плямах. Дехто каже, що бачить там тіні, схожі на привидів, а хтось чує шорохи та крики. Ба більше того, навіть привид Луїзі Кесіді і Слендермена бачили. Обов'язково у темну пору доби та штормову погоду. Ще дивно те, що у маєтку є таємна кімната, у якій, до речі, знаходиться пакет. І саме в цій кімнаті декому навіть давалось побачити щось схоже на блакитне пекло, про яке я розповідав у першій частині айсбергу. Але це не воно, це світ привидів. В чому різниця, розповім у наступному факті. Світ привидів. У першій частині ми з'ясували, що блакитне пекло – це по суті провал під мапу. Ти знизу дивишся на світ, все на блакитному фоні. Але є ще одна гліч-зона з кріповою назвою «Світ привидів». І на відміну від блакитного пекла, ти не просто випадаєш за межі карти, це повноцінний злам завантаження світу. Vice City не прогружається як повинно, якісь об'єкти є, на місці інших пустота. Ти досі можеш кататися, шаритись, навіть пакети підбирати, але довго такий геймплей не потерпиш. Мені особисто здається, що це просто різні варіанти одного й того ж самого глюка. Гра зламується і все летить під три чорти. Але фанати на форумах розділяють: Blue Hell – це під мапу, а Ghost World – це коли місто мертве, хоч ти і на поверхні. Інфрамундо. North Point Mall – той самий ТЦ у Вайсі, в якому треба було трощити вітрини, після чого відкривається захоплення інших бізнесів. Сам по собі мол виглядає не дуже комфортно через пустоту і лімінарний простір, а ще дуже специфічна музика. Тому якась кріпіпаста тут була питанням часу. Іспанські фанати почали в цьому місці помічати незрозумілі речі. І тоді з'явилась теорія про інфрамундо під ТЦ. Не просто цокольний поверх, а повноцінний підземний світ з кріпотою. Деякі гравці кажуть, що NPC вночі там поводяться дивно, стоять у колах, синхронно рухаються або просто зависають як статуї. І оця тиша плюс лампове освітлення робить сцену як з якоїсь японської інді-хоррор-гри. Окрім цього, юзери клянуться, що чули шепіт, тріскотіння, електричні гули, і це точно не радіо чи музика з магазу. Щось працює під землею або когось кличе. Підвалу формально немає, але архітектура ТЦ така, що ніби от-от знайдеш якийсь додатковий прохід. Бо там мільйон входів і виходів. О боже, що це таке? Невже інфрамундо? Спокійно, мене тепнуло з 3D світу в HD. Що це у нас? Це ж Upload RP, український GTA RP сервер, де можна прожити друг
друге, третє або ж й 20-те життя. Ти мамкін бандит? Прокачайся від вуличного дрища до Томі Версеті. Грабежі банків і магазинів, викрадення авто та заручників, вуличні розборки, пушки, ще раз пушки! Достала під'їзна шпана? Стань лягавим і натягни цих любітелів БМВ. Повноцінна система поліції, розслідування, патрулювання, гучні справи, СВАТ, ФБР і навіть спецоперації з вертольотами. Відчуй себе детективом, командиром чи просто чуваком з кайданками. Ну і не тільки обмежуйся цим. Працюй де забажаєш, хоч в таксі, хоч контракт підписуй. Upload RP – це проект, який задає нову планку якості в світі українського RP ком'юніті. Тож стань частиною історії. Переходь за посиланням в описі на сервер та доєднуйся до Discord каналу. Відкриття вже цього місяця. Моторошний сейфхаус. Всього в грі 9 сейфхаусів. Не беру до уваги бізнеси, 2 яких ти отримаєш безкоштовно і 7 купуєш. Ті, що купуєш, діляться на цікаві і не дуже. Типу, в цьому тобі і гараж, і крюгер, і безкоштовна броня неподалік, а на Вашингтон-стріт, ну просто зберігайся поближче до Кена Розенберга. Але серед всіх будинків є один, який дуже сильно відрізняється. І це, звісно, халупа Скумоль, що дослівно перекладається як дира покидьків. Це згорівший дім, який чомусь знаходиться на даху іншого будинку, як нелегальна застройка. Коштує всього 1 баксів, що робить цей сейфхаус найдешевшим взагалі в історії всіх GTA. Хоч і переваги є, а саме 2 метри від нього поліцейський вертоліт, але багато хто його ігнорує, бо ту моторошність, яку він навіює, важко передати, якщо тобі 10 і ти начитався кріпіпаст. Ходять чутки, що саме демон спалив цей будинок і його тіло відбилось на стіні, крила та пара очей. Оці темні куточки і інші візерунки не дають спокою. До речі, у Vice City Stories ми могли побачити цей будинок ще цілим, хоч він всередині пустий, але є підлога та гарні стіни. Хоча насторожує те, що саме тут знаходився Рампейдж. Можливо, саме це спровокувало демона спалити будинок. Або ж просто хтось жарив окарачок, а на стіні просто текстура і нічого більше. Зомбі-режисер Спіц. У Vice City Stories є такий челік, як Спіц. Режисер не дуже качественних фільмів про зомбаків. У місії Brown of the Dead ти допомагаєш йому знімати сцену з Mall Munchers, фільму, де зомбарі нападають на торговий центр. Знімають це діло прямо посеред Нордспойнт Мола. Вік Ванс, тобто ти підміняє каскадера, і ти реально знімаєшся в сцені, де валиш зомбаків спочатку з дробаша, а потім катаною. Це явна пародія на фільм «Світанок мерців» Джорджа Ромеро, у якому група людей рятується від зомбі-апокаліпсису, сховавшись у закинутому торговому центрі. Та й сам персонаж Спіца, кажуть, пародія на того ж самого Ромеро, який став відомим саме завдяки зомбі-фільмам. Так от, після місії по радіо кажуть, що на зйомках хтось загинув. Ну і тут же пішли теорії. Може, це не просто фільм знімали, а справжню різанину, типа сна фільмів як Red Rooms. Може, Спіц використовує свої фільми, щоб прикривати вбивства? У Vice City самого Спіца немає, але постери з його зомбі-фільмами попадаються. Біля кіностудії можна побачити афішу до фільму Boy Scout Zombies. Гаїтянський вуду-ритуал. Вуду у Vice City – це не байка з форумів, а реальна частина культури міста. І в цьому замішана гаїтянська мафія і та сама тітка Пуле, яка поїла Томі чаєм, а він потім бігав і виконував всі її завдання, навіть не вкуривши, що відбувається. Взагалі, будинок тітки Пуле як музей вуду. У неї черепи з свічками, якісь священні молитовні килимки. Як ми вже знаємо, вона варить запашне зілля вуду, яке так хорошо тебе накриває. Плюс по району Літл Гаїті ще розкидані графіті з ляльками вуду, теж, напевно, тітка Пуле ганяла, малювала. Тож, да, гаїтянці можуть надіятись не лише на власні сили, а й на допомогу вищих сил. Тітка Бос про це подбала. Або просто когось накачала шмурдяком і змусила робити брудну роботу. Привид Лео Тіла. Пам'ятаєш Лео Тіла? Той кухар, якого Томі завалив у проулку в місії Back Alley Brawl. Типа кухар, але насправді найманий вбивця з тісаком. І от після його смерті серед гравців пішов слух, що якимось чином Лео досі десь шастається у Vice City. Кажуть, що в районі Вашингтон-Біч ближче до ночі з'являється силует у фартуху. Стоїть у темноті, не рухається. А ще чутно рубання як ножем по дошці. І шепіт у проулках. Особливо часто десь у другій ночі. Прям як тіпікал хорор кліше. Ясно, що це скоріш всього баги, ну або хтось накатав собі мод і забув, що він його ставив. Але атмосфера на Вашингтон-Біч реально стрьомна. Безкінечні темні провулки, особливо коли
коли граєш один у наушниках в темній кімнаті. Привид у Pole Position. Ніби звичайний стрип-клуб, в якому ми завісали, коли нікого не було вдома. Оці два полігона з кепкою визивали море емоцій і позитиву. Так що ж може бути не так в такому сакральному місці? У коридорах Pole Position можна наштовхнутися на людину, яка просто стоїть, не рухається. А для Vice City це дуже дивно. Персонажам прописаний постійний рух. Навіть якщо це тісний простір, вони намагаються вибратись. А от чел просто стоїть і дивиться в одну точку. Може це привид? Ну, спочатку всі, хто це бачив, так і подумали, але виявилося все скучніше. То NPC, які забагались. Якщо почати кіпіш у клубі, деякі персонажі, намагаючись втекти, застрягають у кутках, куди, звичайно, ніхто не заходить. Але і це не все. Pole Position ще одним чином пов'язаний із привидом, а точніше містом привидів. Щоб це реалізувати, треба взяти PCJ-600, розігнатися до входу в клуб, зістрибнути на ходу, а байк сам влітає всередину, і все, гра зламалась. Ти потрапляєш у місто привидів, безкінечно напівпорожнечу Vice City. Life's a Beach. Vice City — це гра, де навіть білборди можуть тебе морально трахнути. Їдеш собі по Літл Гаїті, нікого не чіпаєш, тут величезний банер «Життя — це сука». Та ладно, насправді там написано «Життя — це пляж». Ми ж у Vice City, сонце, пляж, коктейлі, кайф. Але до того ж, це Літл Гаїті, найкримінальніший район міста. І, звичайно, вандали додали нотку реалізму у це життя, виправши слово балончиком. Біч і біч, і так співзвучні слова, тут ще й наглядно. Так що да, у випадку Томі Версеті життя — це шета біч, підземні тунелі. Серед фанатів Vice City вже давно гуляє чутка, що під містом є якісь тунелі. Ніби ще за часів розробки хотіли додати метро чи підземку, але або не встигли, або забили. Звучить як ще один форумний бред, але інфа не зовсім з повітря. У файлах гри справді є текстури з написами типу тунель і пенлентік. Останнє — це будівельна компанія Vice City. У самій грі ти цього не побачиш, але якщо копати модами чи камерами без колізії, можна натрапити. От через той файл будівельної компанії прийнято вважати, що точне місце розташування тунелів — це велике будівництво на Vice Point. Окрім цього, тунелі, ймовірно, мали вести в район аеропорту. Там є вхід до каналізації, щоправда, то глуха стіна. Є версія, що це все контент, який просто вирізали. Типу хотіли зробити тунелі для контрабандистів або місії із стелсом, але передумали, чи просто не вистачило часу, як з механікою плавання. А може й просто забили. Rockstar в цьому плані не святі. НЛО у Vice City. У Vice City є стара добра байка про НЛО. Почалось все із тарілки на кіностудії Interglobal. Вона там просто стоїть як реквізит, бутафорія. Але гравці у це, звичайно, не повірили. Вже і червоні навігаційні вогні — це НЛО, і зірки — це НЛО, і пташки — НЛО. Окрім літаючої тарілки, яку ми можемо сприйняти як реквізит, є ще дещо, що викликає підозри. В одному з ангарів можна знайти цікавий знімальний майданчик, декорація місяця, прапор Америки і от такий космічний апарат. І це вже дуже нагадує популярну теорію змови про те, що американці нібито не висаджувались на місяць у 1969 році, а все це підробка, знята в павільйоні чисто, щоб насолити СРСР у космічній гонці. Тіпа вони перші це зробили. Але не це нас цікавить, а те, що зображено на стіні. Ходять чутки, що саме це зображення прибульця, а ось це літаюча тарілка. О, я знаю, кого він мені нагадує. Так ще й самі Rockstar підкидають дров. У Vice City Stories є журнал The Vice City Inquirer, на обкладинці якого стоїть мужик і підпис поруч: «Інопланетяни вкрали мій мозок і випили моє бухло». На радіо теж проскакують жарти про прибульців, але це все подається як стьоп, не більше. А чуваку з обкладинки просто треба менше пити. Рембо у Vice City. У Літл Гавані поруч з фабрикою по виготовленню морозива можна побачити білборд з рекламою фільма «Евакуатор 2». Хоч це і важко розгледіти, але на білборді зображений Сільвестр Сталоне власною персоною. А якщо точніше, то стоп-кадр з культового бойовика Рембо. І хоч Rockstar зазвичай на всі продукти у світі Vice City роблять свої аналоги, в тому числі зображення, але Сталоне у цьому білборді так відредачений, що там ще треба вміти його розпізнати. Фантомні файли. Примарні фантомні файли — це не якісь там конкретні файли, а ціла теорія. Серед мисливців за міфами шириться те, що Rockstar викупає, люди шукатимуть у файлах гри підтвердження міфів, тому, намагаючись зберегти ці міфи в таємниці, вони маскують назви під щось, чим воно не є. Можливо, поміщаючи файл у категорію, до якої він не належить, наприклад, модель розміщено в розділі аудіо. Інші стверджують, що Rockstar може повністю приховувати файли, що робить їх неможливо
неможливим для пошуку. Один із способів зіштовхнутися з фантомним файлом – це модифікувати гру, а потім неправильно видалити файл. За певних обставин це може призвести до того, що гра почне шукати файл, якого більше не існує, що зазвичай приводить до збою. Ясно, що ніяких доказів немає, але фанати впевнені, що багато міфів і теорій, про які ми тут з вами говоримо, можна було б підтвердити, якби знайти ці файли. Просто це єдине і ультимативне пояснення на користь правдивості будь-якої теорії, яку ти захочеш вигадати. Немає файлом, значить і в грі немає, але за це тримаються. Органна музика. На півдні Вайспойнта є синагога Ocean Beach, репліка реальної синагоги з Майамі Біч. Але фішка не в цьому. Якщо підійти до цієї будівлі в 10 ранку, можна почути, як хтось всередині грає на органі. Концерт триває 1 годину, до 11 ранку. І хоч зазвичай гра на органі в церкві це більш християнська традиція, факт залишається фактом. Приходьте якось на сповідь, почуєте. Зомбі. Ви пам'ятаєте, що у місії Brown of the Dead у Vice City Stories тебе закидають на знімальний майданчик, де треба валити зомбі. Але це ж типа актори, пародія на фільми жахів, вони ж не справжні зомбі. Але що, якщо є інші? Якось один чел виклав відос проходження Vice City на YouTube. От він заходить до будинку тітки Пуле і натикається там на реального зомбака, який заховався за ширмою. Ну і не дивно, це ж тітка Пуле, бос гаїтянської банди. Це ж вона накачувала Томі якимось зіллям вуду, що він працював на неї, навіть не розуміючи цього. Звичайно, вона має своїх зомбаків. Правда, потім цей ж гравець через 3 роки залишив комент, що це був зомбі-мод. Реальних зомбі в грі, звісно, немає, але якщо дуже хочеться, спільнота гравців накліпала чимало модів, які додають зомбі в GTA. Культ Епсилон. Да, звучить так, ніби в мене на голові зараз шапочка з фольги. Але чекайте, Епсилон це не просто культ у GTA, це реально одна із найдивніших і найстабільніших сект у всьому всесвіті гри. Почнемо з основ. Культ Епсилон це секта, яка вірить у всяку діч, типа світ існує лише 157 років, динозаврів не існувало, а от інопланетяни, да, існують прямо тут на землі разом з нами. І таких заповідей 12. Очолює цю всю двіжуху Кріс Формаш. Такий собі напівбог, напівінфлюенсер з обличчям середньостатистичного бухгалтера. У GTA 5 ця секта найбільш розкручена, там є ціла лінія місій, за які ти ще й сам маєш забашляти Епсилону, ну тіпікал секта, що сказати. Але до чого тут GTA 5, якщо айсберг по Vice City? Прикол у тому, що цей культ вперше згадується саме в епоху Vice City. Так, ще у 80-х. Спочатку у Vice City Stories в радіошоу про новий світовий порядок якийсь Двейн Торн заявляє, що він справжній епсилоніст. Thanks to my religion, I am a peace-loving, God-fearing American, and I'll kill or maim anyone who says otherwise, or has an alternate view of the afterlife. Once you have figured out the meaning of the universe, you can do whatever you want. Kiflam. Далі на вікі GTA Vice City є інфа, що фронтмену рок-гурту Love Fist Джес Торрент прибічник Епсилону, і що ті взагалі спасли його від залежності. А якщо вокаліст в секті, то і весь Love Fist швидше всього. А може і взагалі вся студія V-Rock, де записуються їхні пісні. Так що да, коріння Епсилон пустив ще задовго до GTA 5. Отак і з'являється зв'язок. Культ існував задовго до подій GTA 5 і вже тоді намагався пролізти в попкультуру через музику і медіа. Більше того, в них навіть є свій сайт, який був створений теж до події 5-ї GTA, ще під час Сан Андрес. От так вір Рокстару. Зомбі і привидів вони не підтверджують, а всунути пасхалку про секту, яка вистрілить через років 10, так з задоволенням. Глибокі води. Чужий проти хижака у Vice City. У самій грі, звісно, хижак з чужим по вулиці не бігають, але фанати, як завжди, не підвели і завезли моди. Один із найвідоміших це, власне, чужий проти хижака, названий в честь одноіменного шутера 2001 року. Там Томі Версеті – це тепер морпех на ім'я Фрості, який бореться з чужими. Починається все з майже крушення космічного корабля біля стадіону. Поруч дуже багато різної зброї. Сам Vice City не дуже то й змінився, просто добавлені деякі локації. Перше – це велика кількість типу мостів, трас, я хизи як це назвати, на якій проходить гонка, що є однією із 3 місій. Так, в моді всього 3 місії. Ну і типу острів, на якому 2 інші. Перші треба буде по паркуру
запаркурити і забрати 3 артефакти. А в третій місії будемо просто валитися з чужими з дуже дивним положенням камери. На цьому, по суті, все. Але так як це один із перших глобальних модів, він зайшов в історію. Дах. Це кріповий баг у Vice City Stories. У північному центрі Vice City є будівля, на даху якої відбуваються дивні речі. Вибратись на дах можна лише сходами чи вертольотом, але паркуром точно не доскачеш. І вже самі сходи виглядають дивно, вони якісь зелені, а іноді взагалі міняють свій колір. До того це одні з небагатьох сходів в грі, якими реально ходять NPC, але головне починається на горі. На цьому даху весь NPC поведінковий алгоритм просто ламається. Якщо підійти до північного краю даху, перед тобою може заспаунитись NPC, який одразу падає замертво. А іноді ще й тригерить паніку в інших NPC. Вони починають бігати або навіть самі стрибають із даху. Чому так відбувається, невідомо. Є думка, що гра спаунить персонажа помилково, а потім одразу його вбиває, щоб не поламати сцену. Інша версія – це геометричний баг, і цей NPC просто з'являється в точці, яка автоматично наносить критичний урон. І гра не встигає навіть дати йому анімацію смерті. Коротше, питань більше, ніж відповідей. Небесні екстрасенси. Ви могли помічати на вулиці Вайсу такі цікаві заклади з написом Psychic. Всього їх є 2, і обидва в центрі міста. Перекладається назва як екстрасенс або провидець. Але зайти, щоб тобі погадали на ручці, не вийде, магазинчик не має входу. Але цікавіше стає, коли дивишся в мануал до Vice City Stories. Там ця фігня вже має назву Celestial Psychics, небесні екстрасенси. І вказаний телефон 1-666-555-5555. А ціна послуги 9,99 за хвилину. В номері 3 шістки, а ціна 3 перевернуті шістки. Ну, не знаю, чи варто сатаністам довіряти свою долю. Захований скарб. В готелі Ocean View в твоєму номері є акваріум, і хоча рибок в ньому не половиш, проте там є цікаві декорації. Якась фігня, маяк, схожий на маленьку копію того, що на Ocean Beach, і от біля цього маяка, що в акваріумі, є ще скриня. Саме ця скриня є, напевно, однією з найзагадковіших таємниць GTA Vice City, до того ж досі не розкритою. Діло в тому, що багато гравців це сприйняли як пасхалку, типа, що якщо є міні-копія маяка, а біля неї скриня, то значить і біля справжнього маяка має бути захований скарб. І почались пошуки, всі шарились навколо маяка, всередині, на балконі, по березі моря, але всюди пусто. Все, що є в області маяка, це буйство, статуетка з хмурим і гольфкар в кущах, про який я розповідав у минулій частині. Чому він взагалі там стоїть? Не знаю, чи можна статуетку вважати за скарб, бо їх ще 99 таких самих по місту розкидано. А от гольфкар, ну, мейбі. Я б і сам не відмовився знайти в себе під будинком в кущах гольфкар. Дегенатрон. А ви помічали у Vice City ці аркадні автомати? Дегенатрон? Їх можна зустріти в таксопарку Kaufman Caps та піцеріях The Wells Tech Pizza. Цікава назва, да? Дегенатрон, якщо дослівно, це щось типу машина для деградації. На радіостанціях Vice City часто згадується також портативна консоль Дегенатрон, але нам її ніколи не показують. Реклама консолі на радіо – це жорсткий тролінг людей, які кажуть, що ігри псують дітей. Ну от, наприклад, одна з реклам звучить як діалог батьків з дітьми. Перші пропонують їм почитати чи погуляти, але вони нічого не хочуть, а потім закадрово кілька разів вигукуються. І діти такі: крутяк, ми більше ніколи не підемо до школи. Люди у пастці. Є такий феномен у Vice City, як Trap Pedestrians, тобто застрялі пішоходи. І це зовсім не про ті випадки, коли NPC зависають на мікросекунду, чи розвернутись з першого разу не можуть. Trap Pedestrians – це буквально люди, ув'язнені всередині будівель, за стінами, крізь які ти навіть не мав би щось бачити. І вони тупо там стоять і втикають в одну точку. А якщо якимось чином забагати гру і попасти до них за стіну, вони не будуть реагувати на тебе. Хоч бензопилою ріж, no reaction. Перші гравці це помітили у Point Mall. І на кадрах звідти можна повірити, що можливо тут би мала бути відкрита вітрина, а вони були би продавцями. Але ж вітрина завжди закрита, а вони завжди там, як у в'язниці. Щось не дуже гуманно, Rockstar. Гот на радіо. Константінос Сміт – це той самий стереотипний гот, що з'являється як гість на Vice City Public Radio. Чел, який реально живе по принципу «сонце – це зло, а жизнь – це боль», гуляє по кладовищу у вільний час і навіть наклав прокляття
розп'яття на одного з керівників радіостанції. Але фішка в тому, що це не просто вигаданий образ. Його озвучив реальний тіп на ім'я Константінос, який пише книжки про окультизм і всякі паранормальні штуки. Тобто, по суті, йому навіть не довелося грати роль Сміта, чувак просто був собою. Підводні скелети. У Vice City реально є жмурики у воді в цементних блоках на ногах. Ми це з'ясували у першій частині Айсбергу. Це реально, що так мафіозі розправлялися із своїми ворогами, роблячи їм цементні чоботи. І подейкують, що якщо досить довго такі дайвери побудуть у воді, то від них залишиться лише шкелет. Ну і логічно, з'явились навіть скріншоти, де показують кістяки в чоботях під водою. Але це прям відверто неправдоподібні фото. Швидше за все, це навіть не мод, а просто фотошоп чи графіка. Так що так, підводні трупи факт, підводні скелети міф. Доместобот. Це, мабуть, найтупіша і водночас найгеніальніша місія у Vice City Stories, бо ти будеш керувати чортовим побутовим роботом по імені Доместобот. Задача – проникнути в хату Армандо Мендеса і спалити його облігації. І все це під виглядом робота-обслуги. Ти будеш драяти унітаз, підпалювати сигари, приносити покушать, але все це для того, щоб врешті дістатися до сейфа і зробити фаєр-шоу. Код до сейфу 8423. Ці цифри, до речі, складають слово Vice на кнопочному телефоні. Геніально ж. В кінці місії Армандо розлючений стріляє в Доместобота на фоні палаючих облігацій, а робот ще й питає в нього: вам підпалити? Типу, чи підпалити сигару? Ультракоп. Максимально угарний факт, від якого я кожен раз в голосі ржу. Ультракоп – це не просто мент, це чел, який тобі все бажання грати відіб'є. Уяви ситуацію, ти у розшуку тікаєш від поліції, нічого складного, зараз підбереш пару взяток, це ці зірочки, що скидають розшук, зійдеш пенспрей і все буде ок. Як тут буквально ні звідки з'являється коп, який тебе в секунді затримує. Якщо це обична гра, то просто обідненько. Але якщо це спідран, стрімер Йошімус, 98 хвилина, має якусь одну нещасну зірочку розшуку. Все як по маслу. І тут цей поліцейський. Супер ультракоп, бам, арешт. Легенда про ультракопа вже давно ходила серед фанатів, але цей випадок став особливим. Бо увага, Rockstar відреагував. Колишній розробник Rockstar пояснив, що це багає система АІ, яка відповідає за те, як персонажі підбігають до дверей. Якщо на шляху копа стоїть щось, навіть випадковий NPC чи погано прорахований маршрут, вмикається паніка-код, і персонажа телепортує до дверей, щоб не затримуватись. Ну і все, ти сидиш, а коп тебе вже хапає за шкірку. І це не єдиний випадок. Люди в мережі згадували, як копи телепортувались навіть до вертольотів. От так борються в Vice City із злочинністю. Криваві двері. Ця історія з'явилась не через локацію, як може здатись з назви, а через копання в внутрішніх файлах гри. Серед ресурсів для району Prawn Island знайшли дивний файл. Текстуру дверей з чи то хрестом, чи то розп'яттям, де нижня частина валяється окремо вибита і вкрита кров'ю. Хтось опублікував цей файл, і тоді почалися розмови про нібито вирізану сцену з різаниною будинку за цими дверима. Але згодом гравці знайшли у грі ці двері, і вияснилося, що це задня частина гаїтянської фабрики з хмурим. У Vice City кубінці за допомогою Томі захопили цю фабрику силою, тож червоні сліди на дверях цілком можуть бути і кров'ю. А щодо хрестів, так це очевидно балончиком хтось грався. Літаючий таксофон. Якщо поїхати в район Норс-Пойнт Мола, стати десь на березі, скористатися камерою без колізії, полетіти в сторону океану і вище до неба, можна зустріти таксофон. Да, треба використовувати саме камеру вільного польота, вертоліт тут тупо не долетить, бо таксофон знаходиться типу за межами карти. Ага, просто лівітує. А якщо ми відкриємо редактор карти, то можемо побачити, що місце розташування таксофона зазначене даунтаун. А це значить, що в даунтауні, скоріше всього, десь не хватає одного таксофона. У Вайспойнті є ще один об'єкт, який заблудився. Це оця хатинка рятівника на березі океану. Ну точніше, під берегом. Скоріше всього, це тупо розраби натупили з координатами об'єктів. Ну як мінімум, моторошних теорій про вбивцю таксофона і кошмарний пляжний будинок я не зустрічав. Пустий міст. Міст Лінкс з'єднує центр Літл Гаїті з полем для гольфу. Але якщо ви не помітили, то єдині машини, які там їздять, це гольфкари, поліцейські, якщо женуться за тобою, ну і власне ти. Може то приватна територія за міського гольф-клубу Ліф Лінкс і проїзд тільки за пропусками? Ні, насправді причина інша. Коли гра була на етапі створення, розраби стикнулися з проблемою. По територію гольф-клубу NPC ганяли як бешені на своїх
своїх машинах. А треба було зробити так, щоб там їздили лише гольфкари. І вони не придумали нічого розумнішого, як прописати код на заборону в'їзду авто на цю територію. Але прикол в тому, що посеред території гольф-клубу проходить дорога, яка напряму з'єднується з мостом. І так вийшло, що вже на мосту тачки перестають спавнитись. Але знаєте, цей міст хоч і двохполосний, але полоси такі вузькі, що дві машини там би і не вмістились. Так що нам, ліхачам, там би і не було де розминутись NPC, тому і не страшно. Навушники. У ресурсах гри є файл під назвою Pickup Music DFF. Пікапами називають ці значки, що герой підбирає: буйство, зірочки, скидання розшуку, ХП, броня і так далі. Цей файл так і виглядає: рожевий, плаский кружечок із синіми навушниками всередині. Такого я точно не зустрічав у Vice City, хоча знаю гру вздовж і поперек. І його дійсно немає в грі, але сам файл дає поняти, що розраби щось на нього планували. Напевно, як зазвичай, часу не вистачило. Ніхто точно не знає, що цей пікап мав робити, але при великому бажанні його можна заспаунити, навіть підібрати. Та, на жаль, нічого не відбувається. Ще прикол. На ютубі є відос, де одна човіха спробувала реалізувати цю задумку. Стаєш на значок і в тебе на голові з'являються сині наушники. Можеш тепер чолово гуляти по нічному Вайсу, слухаючи хіти 80-х. Це, звісно, лише її здогадки, але виглядає круто. Таксі без шашки. У Vice City є дуже рідкісний баг, а якщо вам він і попадався в грі, то ви могли тупо не помітити, що взагалі щось не так. І це таксі без шашки зверху. Да, ця машина не просто ще одна жовта тачка NPC. Це таксі, і таксіст там є, просто без опізнавальних знаків. Шаріші люди помітили закономірність. Якщо взяти будь-яку тачку, яка не має прописаних екстра, тобто тачка по дефолту іде без ніяких додаткових елементів, реклам, проблискових маячків і так далі, припаркувати її в гаражі, відійти, щоб той закрився, тоді бігом підійти, що відкрився, то наступна машина, яка заспавниться у світі гри, буде без екстри, тобто без елемента, який би мав бути на ній, як та сама шашка. Через відкриття-закриття воріт елемент тупо не встигає провантажитись. І ця провокація на баг працює як з усіма видами таксі у Вайсі, так і з вантажівкою Flatbed. Вона з'являється без ящиків позаду, а також з тачками Blattering Banger. Вони спавняться в іншому кольорі і без деяких наліпок. Але, як я сказав на початку, баг дуже рідкісний, і навіть ця хитрість не завжди проканає. Секретний чіт-код. На десерт розкажу те, що ви 100% почуєте вперше. У Vice City є такий чіт-код, про який я буквально дізнався в сьогодні років. Chase Stat. Статистика погоні по-нашому. Цей чіт, який запускає лічильник того, наскільки віртуозно ти відбиваєшся від поліції. Тобто лічильник нараховує бали не тоді, коли ти просто не попадаєшся, а саме коли ти кошмариш копів. І на різних значеннях гра видає прикольні назви для опису катастрофи, яку ти створюєш, від 7-ма сторінка місцевої газети і до міжнародної кризи. Я так розумію, що це типу рівень уваги з Мі до Томі. Але, до речі, чіт-код працює тільки від 2 зірочок. Ця штука не впливає на геймплей прямо. Ніяких нових вертолітів чи спецназу тільки через це не буде. Але якщо хочеш стати легендою за версією Chase Stat, тобі доведеться дойти і до вертолітів, і до танків. Я набирав 3К очок, потім знудився відбиватись. Можете спробувати і ви, та написати в коментарях, скільки протримались. Друзі, на сьогодні все. Ми розібрали середину айсбергу і дізналися чимало приколів, але в останній частині нас чекатимуть факти із самого дна айсбергу. Чи справді існують діти в GTA, найсекретніші NPC, цунамі та морські чудовища і, звісно, полуничка із Vice City. Якщо вам сподобалось, надішліть відео другу, поставте лайк і напишіть коментар, це важливо для просування. Та нагадую за фінансову підтримку ТРП сервер. А я пішов чай пити і газету читати. Всім бібок!